Ну і щоб часу не гаяти, депутати вже завтра візьмуться за судову реформу і спробують відновити роботу Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Які ще документи узгодили на розгляді на Погоджувальній раді? І чому, ще не пропрацювавши весь пленарний тиждень, вже заговорили про позачергове засідання? Розкаже Анна Камінєва. Спроба номер три – нарешті розблокувати роботу Вищої кваліфікаційної комісії суддів цього тижня намагатимуться нардепи. Минулого разу цей законопроєкт викликав бурхливі дискусії. Його доопрацювали. Та, вочевидь, не всім нові пропозиції до душі. Треба додати критерії доброчесності. Вони будуть додаватися щодо ВККС Вищої кваліфікаційної комісії суддів через комісію і щодо ВРП також через певну раду доброчесності. Вони пропонують значно складніший шлях, по якому інша інстанція, це ВРП, Вища рада правосуддя, буде обирати частково тих, кого запропонували. Тобто заплутують процес, дають можливості суддям самим визначити, хто повинен перевіряти, чи вони достатньо чесні та прозорі, або ні. Ми вважаємо, що так це буде напівміра. Напівміра і нинішнє тимчасове стримування тарифів, кажуть нардепи. Тому, аби раз і назавжди зупинити тарифні гойдалки, опозиція запропонувала цьому питанню присвятити день у Раді. Та монобільшість розглядати всі 11 законопроєктів цього тижня не захотіла. У «Слуги народу» сьогодні більшість в парламенті, і тому їх одного голосу достатньо для того, щоб заблокувати розгляд всіх законопроєктів по тарифам. Нам потрібно зібрати 150 підписів для того, щоб оголосити позачергове засідання з порядком денним щодо корупції на тарифах. Очікують в опозиції і на якнайшвидшу появу в залі законопроєкту, необхідного для розвитку промисловості. Якщо за бюджетні кошти купується товар в країні, то він повинен мати вітчизняну складову від 10% в цьому році до 50% через декілька років. Тобто це захист нашого вітчизняного виробника. По розрахункам Федерації роботодавців України, його прийняття надасть можливість відкрити 60 тисяч нових робочих місць і зберегти 200 тисяч існуючих. І цей законопроект повинен бути прийнятий в парламенті найближчим часом. А от кнопкодавству під куполом уже завтра покладуть край, упевнений спікер. Запрацює нарешті сенсорна кнопка. Одна кнопка, куди ви прикладаєте долоню чи пальці однієї руки, і другою рукою натискаєте на кнопку голосування. Якщо ви відпустите, вона перестане працювати, ваш голос не буде зарахований. Ну, оскільки в нас немає ще чотирьохрюких депутатів, то точно це зніме питання щодо неперсонального голосування. Урок для всіх парламентаріїв проведуть уранці, перед засіданням. Анна Каменєва, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер».